часі новини. Вітаю вас. 5 мільйонів гривень застава замість 630 тисяч має внести один із трьох затриманих, які за версією слідства вимагали у підприємця 100 тисяч доларів за отримання земельної ділянки. Суму застави сьогодні збільшив Вінницький апеляційний суд. Стосовно двох інших фігурантів справи, які наразі також перебувають під вартою, вирішуватимуть завтра, розповів Суспільному суддя Анатолій Кривошея. Сьогодні Вінницьким апеляційним судом переглядалися рішення слідчого судді Вінницького міського суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під варту з визначенням застави щодо трьох підозрюваних. З приводу підозрюваного, якому стало зле, розгляд справи відкладено на завтра. Апеляцію подала прокуратура, бо була не згодна з рішенням Вінницького міського суду, який відбувся цього понеділка. Нагадаю, депутата однієї з міськрад Вінниччини та ще трьох його спільників поліція затримала 7 лютого, коли ті отримували частину хабара 20 тисяч доларів. Натомість пообіцяли підприємцю, що міська рада підтримає рішення, аби надати йому користування 10 гектарів землі. І гарантували, що цей документ підпише міський голова. З власних джерел Суспільному стало відомо, що йдеться про Гнівенську міськраду. Бути чи ні Печерській лікарні відновленого лікування, що в Тульчинському районі, вирішуватимуть на найближчій сесії обласної ради. Про це Суспільному розповіла очільниця профільного департаменту Людмила Грабович. За її словами, ті ж самі послуги в області можна отримати і в Жмеринській лікарні відновленого лікування чи закладах Липовця і Хмільника. Як реорганізацію Печерської лікарні, яка в області працює понад 30 років, сприйняв колектив та пацієнти, розповість Ірина Хохотра. Марія Їжаківська із Шаргородського району в Печерську обласну лікарню відновного лікування потрапила наприкінці січня після видалення пухлини. Сюди прийшла, отако ще йшла, а відси вже піду нормально. Тетяна Бештанківська після тотального ендопротезування колінного суглоба сюди, каже, приїздить щороку. Перший раз сюди, коли приїхала, я приїхала на обидва костелі і ледве вийшла по сходам. А звідси вже пішла сама на одному костелю. Можливості поїхати в санаторій нема, тому це єдине, куди ми можемо дозволити собі приїхати і отримати багатько процедур. Вже й подружитися встигли за 6 років реабілітації в лікарні Алла Лисак з Гнівані та Наталя Загика із Піщанського району. Повмо під на ногу, зламала ногу, зв'язки порвалися. 2,5 місяці на милицях була, теж скручували шурупами кість. Тепер приїздять в один і той же час, просять, аби поселили з подругою разом в палаті, розповідає Наталя Загика. Пробула 8 місяців гіпсові. Коли в Піщанці мені сказали, що не знаємо, що з тобою вже далі робити, давайте поїдете в Печору, може вони вас поставлять на ногу. Я пробула 3 неділі, я лишила костелі і додому я поїхала з паличкою. Печерська лікарня відновного лікування – єдина така на Вінниччині, говорить її очільник Василь Кравчук. Зараз її хочуть об'єднати зі Жмеринською. В обласному профільному департаменті називають це реорганізацією, каже Кравчук. З таких благих намірень, що ми самі не зможемо заключити договір з Національною службою здоров'я України, що ми не зможемо отримувати від них фінансування. Але на даний етап у нас всі пункти до приєднання вони виконані, контракт ще не заключений, тому що сама Національна служба здоров'я України вона ще не заключає. На 5 закладів подібної профілю реабілітації в області Національна служба здоров'я України гарантує 18 мільйонів гривень. Ми розраховуємо на свою частину з цього пирога, якщо ми її отримаємо, це десь може бути в межах 2 мільйонів, то я думаю, ще 3-4 ми зможемо заробити у вигляді, я ж кажу, платних послуг. Відновне лікування триває 18-21 день. Послуги безкоштовні. За бажанням пацієнти сплачують благодійні внески, каже Кравчук. В лікарні 75 ліжок, наразі відділення переповнене. На стаціонарі перебуває 85 пацієнтів. Торік на утримання лікарні знадобилося 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Послуги, які надавалися в Печері, зможуть надаватися в лікарні відновного лікування міста Жмерин. В більш комфортних умовах, якісно і більш кваліфіковано. Колектив може бути переведений, якщо люди забажають працювати в Жмеринці. Я говорю про тих людей, які не дозріли до пенсійного віку, навіть місяць вони будуть працевлаштовані. Якщо вони не захочуть їхати в Печеру, це у нас Тульчинський район. У нас є центральна районна лікарня, у нас є центр первинної медико-санітарної допомоги. Ось як пацієнти сприйняли новину про реорганізацію закладу. В Жмеринці там дуже треба довго стояти на черзі, щоб попасти.
бо там набагато менше ліжок, ніж тут, по-перше. А по-друге, не всім зручно. Якби не ця лікарня, я вже не ходила б. Чули, що лікарня закривається. Для нас це буде дуже велика трагедія, тому що вона так більш-менш для тих, для, скажімо, нижчих верств населення, які заробляють невеликі кошти. Бути чи ні, Печерській лікарні відновного лікування вирішуватимуть на найближчій сесії облради, розповіла Суспільному Людмила Грабович. Якщо обласна рада прийме проєкт рішення про приєднання її до лікарні відновного лікування в Жмеринці, значить буде так. Якщо вона не проголосує, значить Печора піде в самостійне плавання з НСЗУ і будемо дивитись, як вона виживе. Ірина Хохотра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. Необережне поводження з вогнем у квартирі, яка була захаращена сміттям, спричинили пожежу, в якій загинула 49-річна жінка. Сталося це вчора ввечері в спальному мікрорайоні Вінниці, розповів Суспільному речник обласних надзвичайників Олександр Кутовий. Додає, жінка проживала сама, пожежу в помешканні загасили за півгодини. Набагато більше часу знадобилося, аби прибрати з квартири мотлух. Біля багатоповерхівки по вулиці Бевза купи сміття. Комунальники скидають його на вантажівку. Мене послали обирати там листя, вони вже загрузили. А потім кажуть, догрузитись, там пожежа була, треба обрати, бо там такий бардак робиться. Я не знаю, що ви мене питаєте. Послали обрати і все. Допомогти комунальникам прийшла і двірник Людмила. Ніколи не роблю, я тут, я сказав, 7 років, я з рядочком роблю. То це перший раз оце таке. Сміття, яке прибирають комунальники, з квартири, що на 8-му поверсі. Там вчора виникла пожежа. Власниця квартири загинула. Папір тліє дотепер. Ну, воно це якийсь журнал. Пожежа сталася ось в цій квартирі на 8-му поверсі. Сусіди кажуть, що тут мешкала жінка, яка роками зносила сміття до своєї оселі. Сміття стільки, що зайти в квартиру неможливо. Купи мотлуху в коридорі сягають стелі. Частину непотребу пожежники винесли на сходову клітину. Мешканець сусідньої квартири Володимир Мельник говорить, загиблі було 49 років. Працювала на пошті листоношею, проживала сама. Додає, була відлюдькуватою. Сміття додому зносила вночі. Там видно матрас був і город плитка воєктівська. І воно не горіло, а такий будим, вона вчаділа. Ще одна мешканка багатоповерхівки спілкується з нами через зачинені двері. Каже, постійно просила сусідку поприбирати в оселі. Я питала, Альона, на що ти носиш? Вона говорить, а вдруг я залишуся завтра без роботи, без нічого, я це буду продавати. Агана Романюк живе поверхом нижче, прибирає в квартирі і підраховує збитки. Ви бачили, що там твориться? А це все тече сюди. Вчора навіть не могла ночувати, бо надихалася, мене тошніло. Пройшла молока, напилася, бо якраз і діти були в хаті. А це ще благо, що сусіди дали, тут все стояло, тазиків багато, і воно всю воду зібрало. Поскручувала, позакидала, повідвигали комп'ютери, сусідки занесла телевізор, що таку, що техніку, що хоч позабирала. Речник обласних рятувальників Олександр Кутовий говорить, виклик надійшов вчора о 19:30. Додає, пожежу гасили півгодини. Загалом до боротьби з вогнем було залучено 4 одиниці техніки та 18 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється, але враховуючи велику захараченість квартири, швидше за все це необережне поводження з вогнем господарки. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. На цю годину це вся інформація. Більше розкажемо о 19:00. Тоді побачимось. До зустрічі.